О, Щось в Мона тут не дуже хороша ситуація. Таке враження, що в, в Орка нема Блейдмастера. Ага, нема Блейдмастера. Добре. <соін> Соїн втратив Блейдмастера, Мун втратив двох героїв, але не втратив а, взагалі хантересок. Тому ситуація хороша в Муна. Насправді. Ой, правда, зі з цього боку я би не став нападати. Може, краще обійти з іншої сторони. До речі, змійки дуже сильні. в них 165 життів. Їх не так просто збити. Особливо, якщо це хантрески, а не лучниці. Так, тут спроба забрати кіпера. До речі, буде. Напевно, успішна спроба тому що в Алхіміка нема стафу, ну, тяжко, тяжко грати. Проти шоухантера, в якого є хекс. З хексом так, не, не, не легко втекти. Так, ну що Мон буде воскрешати героя з Таверни. Ой, тут треба почекати підкріплення не нападати. Дуже маленька армія. Як же ж круто мун реалізує фонтани? Тобто, звичайно, героя втратив, але війська зовсім не втрачав. в результаті дуже багато хантресок. Гравець за Орду забирає червону точку. Цікаво, чи буде якось на це реагувати Мун. Поки що. Вирішив так само забрати червону точку, тому що далеко бігти. 4-4 героїв. Там внизу спроба поставити другу базу. Тут муну відміняють експанд. Мон перевіряє, чи є телепорт у опонента. У Опонента телепорта немає. В результаті Мун приймає рішення напасти на головну базу. Тут телепортується в соло Shadow Hunter. Я думаю, що в наш скролі швидкості зараз орк повернеться на базу. Так, да, тут, звісно, складно бетон пробивати. Зробився грейд на бетон. Бон тут особливо нічого не зробив. Ой, ой ой там алхімік алхімік. Ой, тому ну, тут треба було зразу телепорт прожимати. Можливо, мун, погано забіг зверху, треба було забігати з боку. Тому що забіг просто зверху і знищив магазин, цього дуже мало. В результаті віддав телепорт. Тані, чи будемо будувати лучниць. Тому що лучниці, бо тут вийшли добре проти змійок. Тим більше, що 700 золота на руках. Продовжує будувати охотниць. Так, не дуже розумію, що тут Мун хоче зробити. Купляє скрол життя. От дуже зря не купує. Дарма не купує Scroll of Protection. Тобто краще, щоб кіперу продав медальйон життя, купив Scroll Protection. Тому що хантерески без додаткової броні тут їм буде важко. Дуже важко тут без додаткової броні. Просто змійки дуже жорсткі. Він розуміє, що він тут не справиться, скоріш за все. П'ятий там третього рівня змійки дуже сильні. Не вистачає лучниць. Можливо, замість експанду треба було лучниць побудувати, запустити Scroll протекшену і лучницями збивати змійки. І попробувати тут побитись. Мабуть, все-таки експанд це була помилка, тому що 300 золотих монет інвестовано. 600 на руках було 1000 золота. Я думаю, можна було все-таки вкластись в армію. Ой, три підривники. До речі, я не впевнений, що три підривники можуть винести Т2 орку. Мені здається, що не можуть. Чи можуть? Ой, близько, близько. Близько. Не, не можуть. Ну, була хороша близька гра. Трохи не від контролив мун. Якби краще контролив. Expand ставити, yeah, maybe it was mistake uh, for moon to set up expand and he didn't buy scroll of protection and uh, maybe he should uh, produce more archers to deal with serpent wards because Shadow Hunter level 5 with uh, third level Serpent Wards, uh, too strong against uh, just clean huntresses. And Moonhead, maybe around 1000 gold. Maybe too too much uh, banking. Так, мон проти фокуса. Це буде дуже цікаво. Я недавно фокусу програв на турнірі. So now moon against focus. Ну, насправді мун так виглядає, тому що йому мейкап зробили. І це, це, до речі, дуже популярна тема. І насправді дуже серйозно, коли в тебе вже вік і ти хочеш виглядати ідеально на стрімі, робити мейкап. Тому що чим відрізняється стрімер від кіноактера? Нічим? По суті, те саме. Тому що багато хто думає, що стрімінг це щось таке домашнє. та стрімити можна вдома, але може бути прямо суп суперпрофесійний підхід. До речі, на рахунок цієї карти, чи вона добра чи погана для нічних ельфів, чи для Орди. Я думаю, що ця карта краща для Орди, тому що Блейдмастер має більше можливостей контролю на початку. Взагалі, тут все залежить від артефактів, тому що на центральних точках випадають... Варди або ілюзії. Якщо гравець за Орду собі вибиває цей артефакт, в нього стає дуже хороший контроль карти. Це дуже важливо. Тому ця карта неоднозначна, і її все-таки грають нічні ельфи, тому що є карти, які ще гірші. Бачите, Му грає через прикопку. Забрав пеона. пеона. Плюс цей кріп третього рівня дають другий рівень. І з другим рівнем му може вже побігти в атаку. Можливо, побудує протектор. Внизу світлячок є. будуть кріпів. Це робиться для того, щоб вони. Там троль Пріст, щоб він використав закляття, яке дає броню. І було тяжче гравцю за Орду, наприклад, почати цю точку забирати. Тому дає один удар, один хід по кріпам. І як бачите, будує протектор. Взагалі протектор це дуже така ризикована стратегія, тому що, як правило, гравцю за орду треба відправити одного пеона, щоб подивитись, чи там щось будується. От так, так і зробив, по-моєму, фокус. Але мун, вик... як бачите, побудував такі, такі позиції, що фокус дуже пізно знайшов. Якби не йшов раніше, то Мун би просто його відмінив, і в нього були би дуже пізні технології. А так протектор добудувався, фокус втрачає гранта. І фокус тепер треба з цим протектором щось робити. Ця стратегія досить популярна, і насправді багато гравців за Орду вже навчилися робити розвідку. Але деколи. Скажем так, коли це рейтингова гра, може Фокус трохи втомлений. І він в цій грі не відреагував вчасно, не дав розвідку. а мун, скажімо так, оскільки це рейтингова гра не турнірна, то він вирішив грати ризиковано. Ну і показує, що, дивися, ти ігноруєш розвідку, пропускай Протектор. В результаті. Тепер фокусу треба цей протектор якось вибити. І щось з ним робити. Дуже цікаве рішення від Муна він вирішив поставити протектор в таку позицію, що його складно вибити. І з іншого боку забирає точки орка. Дуже цікаве рішення. <сум> Це дуже цікаве рішення. Ну, яка логіка? Логіка така, що. Ще... Мун міг би тут залишитись і постояти біля протектора, але фокус би тоді міг прокачати хекс або з трьома грандами якось попробувати все-таки ну, вибити цей протектор. Світлячків ще треба підводити, тому що там, можливо, міг бути хекс. Але Мун просто зробив геніальний мув. Він просто пішов і забрав три точки. В результаті ж Хантеру нема що кріпити. І Мун зараз отримує третій рівень кіпера. Це дуже було цікаве рішення. Тут Мун не дає фокусу забрати серйозну точку. Намагається забрати берсерка. Мені здається, що Муна це вдасться. Але фокус зараз знаходиться близько до своєї бази, тому тут вже не дуже добре битися. Треба відступати. Можливо, навіть телепорт робити. Тому що алхіміка втрат... Так, да, втрачає алхіміка. Ой, не знаю. Здається, що цей кріпджек був не дуже добрий. Може, треба було все-таки центр забирати. Тому що зараз таке враження, що він втрачає всю ініціативу. Так, да, був, був такий хороший початок, але мідгейм. Здається, логічно, що коли гравець за Орду починає кріпати в велику точку, треба його зловити. Але тут така карта, що, як ви бачите, внизу, де цей табір найманців розташований. Гравцю за Орду дуже легко відступати. Відповідно, він дуже швидко відступив до своєї бази. Мун забрав Берсерка, але втратив алхіміка. Мун зараз знову буде пробувати позаважати цю точку забрати. Але фокуса є скрол speed є скрол швидкості. Ой, мун добиває, і не вже Блейдмастера забере? Та ладно. Майже забрав Блейдмастера. Ну, вийшло досить непогано. пішло досить непогано. Зараз, правда, алхімік застряв. Треба, може йому телепорт передати, або або натиснути телепорт. Ой, Blade Master На останній секунді Blade Master вийшов із вінволку. Треба було передати телепорт Алхіміку. Ні, ну тут вже фокуса дуже хороша позиція. Я не впевнений, що Мун сюди правильно прийшов. Насправді, я думаю, що фокус би тут міг і дати битву. фокус зіграв дуже надійно. Купив, купив дирижабель. Да, Мун пише Good Game. Така гра. В результате вышло. Вашку найти карте пушити Орка. Yeah, on last refuge, um, pretty hard uh, to organize uh, harassment and play with only one base by night elf. Добре, зараз буде гра проти Альянсу. Зараз буде гра проти Альянсу. Карта дуже хороша для Альянсу, насправді. Forkie do you often watch moon gameplay? Uh, not often, but uh, it's very useful for me because. Uh, I think Moon one of the best uh, Warcraft player and uh, of course Night Elf leader. He created uh, a lot of strategies, so of course I tried. I do my best uh, to check his stream, but sometimes I play and stream parallel, so I have no opportunity to watch it. And you know, sometimes one play not seriously. Because it's a ranking. Sometimes you don't want to show your strongest strategy. І зараз у нас буде гра через герої з таверною Дуже цікаво, зараз може бути хід конем, тому що там іде fast expand і тут береться панда. Панда це такий хід дуже серйозний. Чим чим крутий герой з Таверни, коли гравець за Альянс так іде спудувати експанд. Зразу тим, що таверна знаходиться не так далеко, і герой в цілому вчасно прибігає і заважає ставити експанд. Тому, можна сказати, це така вилка. Тобто, з одного боку. Нічний Ельф не дає поставити другу базу, з іншого боку, в нього є багато лучниць і Ancients of War, щоб зараз паралельно прокачати панду до другого рівня. Тому за Альянс не сама краща стратегія йти зразу так, експанд ставити. Надійніше починати з зеленої точки. Тоді питання: чи буде ельф брати панду? Я думаю, що не буде, тому що він не буде чекати, поки Альянс закріпить зелену точку, щоб його кріпджекнути. джекнути. Тоді, можливо, взяти, наприклад, Бістмастера, попробувати забрати зелену точку Альянса, або піти, спробувати все-таки прокачати панду. І важливе питання, чи Альянс грає через експанд, чи грає через технології. Судячи по тому, що він грає агресивно, це технології, але не факт, тому що справді, якщо я казав, що Ельф може і кріпитись, і пандою напрягати, то так само може гравець за Альянс. Організовувати харасмент і паралельно там з ополченцями забирати і поставити експанд. Тому моно обов'язково треба перевірити це. Він це і робить. Купив панді персональний телепорт і біжить перевіряти. Чи не біжить. Ні, не біжить. Але він перевіряє світлячком. Угу. Тут все таки експанд, як бачите. Все-таки експанд. Он купує черевички. Черевички швидкості. Ано дуже, дуже тепер скоро бігає. Дуже швидко бігає. Майже вже третього рівня. Взагалі панда дуже сильний герой проти робочих і проти піготинців. На третьому рівні буде посильніше, ніж Кіпер. З пандою, тільки йде на проблема, що її завжди важко прокачати. Тому що нема пеньків. І, як правило, проти панди треба грати агресивно, якщо ви граєте за альянс. Ой, тут, тут звичайно, дуже пізній експанд. Нема ще магічної башні. і мун тут дуже добре реалізує панду. З іншого боку, Тундер, до речі, не сказав, що Тундер це а, гравець з Кореї. Грає за альянс. Тундер дуже добре заблокував робочому панду. в результаті. Панді прийшлось телепортнутись. Мун продовжує кріпитися, купив лісоруба, ставить контр-експанд. Пандою намагається знайти, де кріпиться гравець за Альянс. Тут тільки другий Архмаг. От коли ви граєте проти Альянсу і там другий Архмаг, це, звичайно, не страшно. Коли Архмаг третій рівень з другими водними елементалами, елементалями це вже складно Труднощі починається в ельфа. Але бачите, Мун грає дуже агресивно, не дає прокачати третього Архмага, в результаті Архмаг втікає. І зараз Муна з'являться вже дріади перші. І до моменту, якраз коли Архмаг отримає третій рівень, буде контра до водних елементалів. Як бачите, піхотинці не тримають удар проти панди. Тому цю, цю гру Мон видігрує просто ідеально. По стратегії. По мікроконтролю все дуже чітко, грамотно. Ой-ой. ой Тут просто панда. Треба тікати і ховатися від панди. Наїще є. Критичні удари, як у Блейдмастера. Там ще кіхті плюс 9. воно би треба би їх забрати. Ой, тут лучниця не дуже добре завів. Так, це була ілюзія Архмага. Так, ну треба телепортуватись, брати кіхті плюс 9. Ставити контр-експанд, качати панду до 5 рівня. Будує дерево вітрів, тому що боїться, що пролетить дирижабель. Тандер взагалі любитель купувати дирижаблі. Але тут гра дуже крута від Муна. буде скоро п'ята панда. Панда ще дуже добра проти вертольотів, проти танків. Коротше, дуже, дуже крутий герой проти Альянсу. Якщо знати, як його реалізувати? Архмаг до сих пір другого рівня. Футман, Футман в Тережабель сховався. так тут тір 3 Ну все, п'ята панда. Тут Тандер зі всіх сил намагається будувати побільше башень, щоб вийти в тір 3 і якось за рахунок технології грати, але панда тут. Я забув сказати, що панда ще дуже сильна проти башень. Все тут перемога.